Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 8 червня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати результати вирощування вахини за один рік. Це, чесно кажучи, для мене нова культура. Я ще не дуже розуміюся, чим її треба обробляти, як її треба обрізати. Але вже маємо невеличкий результат. Ну і хотів поділитися досвідом, як, що я робив. Проводив посадку рік тому, десь в червні місяці. Купляв 5 кущів і проводив посадку. Купляв двохрічні, трьохрічні кущі. Ось на цей час бачимо, це останні квіти лохини. Ось так вони виглядають. Вони квітнуть і зав'язують ось отакі плоди. Що треба для лохини? Саме головне, це підкислений ґрунт, потрібно робити ями для неї правильні і так само робити землю, щоб вона була з pH від 3 до 5,5 максимум. Бо якщо буде pH більше, вона буде лист красніти і буде погано розвиватися і може зовсім пропасти. Так само потрібно для лохини по-любому саме освітлене місце. Я вибрав, що тут тіньочку зовсім немає. Так само потрібно поливати лохину теж підкисленою водою. Я проводжу полив цієї рослини через краплини зрошення. Вода зі скважини в мене йде десь 7,5 до 8 pH. Я підкислюю електролітом. Ось у мене отам є Єврокуб. Наливаю туди, наприклад, 200 літрів води, додаю якесь добриво, або фосфат мочовини, або мастер з формою там 13-40-13, або з формою 20-20-20. І додаю 200 мл на 200 літрів води електроліту. І на виході ми отримуємо приблизно від 3 до 4,5 pH води. Те, що нам треба для поливу. Ну і в принципі маємо ось отакий результат. Хотів спитати ще у спеціалістів, хто вирощує лохину серйозно, чим треба її обробляти, бо я не дуже розуміюсь. Якби врожай є, все в принципі мене устраює, але є на кущах, на листі ось отакі жовті плями. Я не розумію, чи це щось не хватає поживленню, чи це якась хвороба. Хто в цьому розуміється, будь ласка, відпишіться, буду дуже вам вдячний. Ну і так, в принципі, все. Ніяких хлопот з нею нема. Оце зробити, по-перше, землю кислу, щоб вона була кисла, підкислена. І так само поливати підкисленою водою. Які я давав добрива в цьому році? Перше було фосфат мочовини. Я кидав десь 150 грамів на 200 літрів води і давав під краплини зрошення. Потім я давав препарат мастер 13-40-13 формула. Її давав 100 грамів на 200 літрів води. І останнє підживлення було препарат мастер 20-20-20 формула. Теж давав її або 100, або 150 грамів на 200 літрів води. Ну і проводив полив через краплини зрошення. І так само я, коли додаю препарат, я так само ложу електроліт для підкислення. Бо якщо будемо поливати водою зі колодця або зі скважини, яка має високий рівень pH, кущі в нас будуть погано розвиватися, ну і в принципі можуть зовсім пропасти. Ця культура любить підкислений ґрунт і підкислену воду. Ну і в принципі все. Все, що я хотів сказати. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, а ми чекаємо на дозрівання і будемо дегустувати, знімати відео по кожному окремому сорту. Так що такі справи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.